У нас із Куп'янського напрямку приєднується військовослужбовець 77-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ України Віктор Петрович. Пане Вікторе, добрий ранок. Доброго ранку. Щоб наша розмова не була просто розмовою, зараз на екрані з'явиться QR-код та номер картки, за яким можна підтримати вашу бригаду. Я знаю, що потрібні дрони, FPV-дрони. Зараз тяжкувато зі зборами, тому що у багатьох українців немає світла, але ті, хто дивляться, хто зараз має можливість дивитися цей ефір, будь ласка, зверніть увагу, тому що менше людей дивиться, менше зборів. Менше зборів, відповідно, менше можливостей у наших захисників та захисниць чинити опір ворогу. Пане Вікторе, про ситуацію на вашій ділянці фронту хочу запитати. Куп'янський напрямок – один із таких найбільш напружених. Росіяни намагаються просуватися. Що можете сказати про те, що відбувається у зоні вашої відповідальності? Намагаються росіяни просуватися. Буквально тиждень тому намагалися штурмувати доволі активно, використовуючи бронетехніку, використовуючи ці танки «Сараї», десантуючи своїх військовослужбовців з бронетехніки. Отримали вони дуже сильні ураження від нас, дуже багато було знищено особового складу, техніки, тому наразі вони накопичують силу для того, щоб знов почати активні штурми. Наразі тривають такі їхні вилазки піхотні більше, але ми готуємося, ми також накопичуємо і за допомогою зборів ударні FPV-дрони для того, щоб давати відсіч. Повірте, коли військовий сидить в окопі і на нього пре там техніка, пре їхня піхота, то дуже тепліше стає на душі, коли чуєш, як летить твій дружній FPV-дрон і знищує техніку чи знищує ворога, і він просто не доходить до твого окопу. Це дуже гріє і тішить наших захисників і береже їм життя, що важливо перш за все. Тому обов'язково долучайтеся до збору. Наразі намагаємося накопичити наші сили, не використовувати там надаремно якось зброю чи боєприпаси, і берегти їх на момент, коли буде знов повторний такий якийсь масований штурм з використанням техніки, тому що він точно буде. Ви говорите, що тепліше на душі стає, коли чуєш, як рідний безпілотник летить. Я сподіваюся, що ще тепленько стане від того, що вже понад 40 тисяч гривень за 3 хвилини люди задонатили на цей збір. Це при тому, що далеко не всі можуть нас дивитися через відключення світла. Росіяни на Куп'янському напрямку наступають уже понад півроку дуже активно. Останнім часом, чи бачите ви якусь зміну в логіці їхніх дій, враховуючи те, що поставлених цілей, принаймні за цей відтинок часу, їм не вдалося досягнути завдяки вашій роботі, ваших побратимів та посестер? Дивіться, наразі вони якось доволі одноманітно нападають, тому що коли ми розбиваємо якусь масовану атаку, вони починають слати піхоту малими групами. Шлють піхоту, шлють, і накопичують поки техніку, накопичують якийсь ударний кулак. І потім шлють цей ударний кулак. Я так розумію, що вони намагаються створити тут больову точку, якийсь прорив, просування для того, щоб треба було вводити сюди на цей відтинок резерви. Але наразі їм це не вдається, причому використовують вони доволі багато особового складу. За останній місяць вже близько понад 1700 осіб особового ворожого складу ми знищили і вивели зі строю. Відповідно, понад 50 одиниць ворожої бронетехніки за місяць було знищено, це і танки, і БМП. Тому наразі вони намагаються то йти малими групами, то йти великими групами з колонами, технікою, і великими групами намагатися нас наскоком штурмувати.
Як у вас загалом зараз із забезпеченням зброєю та боєкомплектом? Чи стало краще у порівнянні із березнем-квітнем, коли така найтяжча була ситуація через затримки з наданням американської допомоги? Ну, воно стало краще, але також є такі критичні моменти, бувають, розумієте, є таке прислів'я, що соломинка ламає спину верблюду. От. І просто треба вчасно її покласти. Так? Виходить, що коли йдуть масовані штурми і треба використовувати дуже багато артилерії, то в моменті ну, її може там, не, ну, в принципі, на війні не буває такого, щоб чогось вистачало, його або мало, або дуже мало. Завжди. Чим більше дадуть снарядів, тим більше можна буде їх використовувати. От. Тому завжди дефіцит всього на війні. От. І, зокрема, і FPV-дрони, вони прям оця соломинка, яка, коли випускається багато артилерійських снарядів, так, коли уражається ворог, для того, щоб його добити, ці FPV-дрони, вони прямо дуже-дуже ефективні, тому що не дають пройти якраз до окопів і не дають нам залишитися без якихось засобів ураження, коли є дефіцит артилерії там в моменті. Я сподіваюся, ви зможете закупити ще певну кількість необхідних вам FPV, адже за 5 хвилин нашої розмови вже майже 150 тисяч гривень наші глядачі задонатили на цей збір. Працюю за себе і за того хлопця або пані, які не можуть зараз дивитися марафон через відключення світла. Пане Вікторе, дякую вам величезне за те, що ви нас захищаєте і за те, що долучилися до ефіру. Це був Віктор Петрович, військовослужбовець 77-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ України.